Доброго ранку, Вінниччино! Хочете гарних емоцій? Вмикайте щодня телепрограму «Новий день». Будьте з нами протягом 2 годин. У студії для вас сьогодні працює Інна Галецька. Та Ольга Ціпсанова, ще наша творча команда. Друзі, як завжди, для вас найактуальніше, найцікавіше, звичайно, інформаційне, щоб ви завжди були в курсі подій, звичайно, тримали руку на пульсі. Отож, програма розпочинає і відразу почнемо вас інформувати стосовно погоди. Так, сьогодні середа, 25 березня, але це лише на календарі. Погода нам каже зовсім інший місяць, адже 25 березня в Україні буде сухо, але не дуже тепло. Вдень подекуди вируватиме сильний вітер, а вночі температура повітря опуститься до мінус 7 градусів. Якщо вірити синоптикині Наталі Діденко, яка кожного дня у себе у Фейсбуці оновляє прогноз погоди, то можна сказати, що сьогодні в Україні погода коливатиметься вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів, в залежності від різних територій, а вночі позначка термометра сягне від 0 до мінус 7 градусів. Найтепліше буде в Криму та на Херсонщині. Там синоптики передбачають плюс 7, плюс 9 градусів тепла. А от найхолоднішу погоду прогнозують на Львівщині – плюс 4, плюс 6. Ну і повідомляє Наталка Діденко, що у південній частині України буде вирувати вітер, навіть штормовий, а зокрема в Україні він буде сягати 5-10 метрів за хвилину, за секунду, так. У Києві 25 березня синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7. А якою ж погода буде у Вінниці і Вінницькій області, дізнаєтесь від нашої Тетяни Щегловської. Доброго ранку! Пропоную дізнатися прогноз погоди на середу, 25 березня. У Вінницькій області без опадів температурний максимум в день 6 градусів тепла. У темну пору стовпчики термометрів зафіксуються на позначці мінус 1. На півночі області сухо та сонячно, в день плюс 5, вночі мінус 1. На заході Вінниччини переважно хмарно. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору 5 градусів тепла, у темну – 0. У південних районах температура повітря в день становитиме 6 градусів вище 0, у темну пору – 0 градусів за Цельсієм. Сонце рідко з'являтиметься за хмар. На сході області похмуро, ймовірні короткочасні прояснення. Температурний максимум в день – плюс 6, вночі – 0 градусів. Небо затягнеться хмарами у центральних районах. 5 градусів тепла у світлу пору та 0 у темну. Що ж до погоди у Вінниці, сьогодні тут мінлива хмарність. Плюс 5 у світлу пору та 0 градусів за Цельсієм вночі. Це була вся інформація на сьогодні. Вдалого дня і до завтра! І перша наша інформація стосується тих, хто живе у багатоквартирних будинках. Так ось, управляючі компанії Вінниці, які обслуговують багатоквартирні житлові будинки, налагодили регулярну дезінфекцію під'їздів та кабінів ліфтів. Для знешкодження усіх поверхонь використовують професійні дезінфікуючі розчини. Інформацію про графіки дезінфекції володіють старші по будинку або голови ОСББ. Прибирання проводиться один раз на добу. До комплексу входить ось протирання поверхонь дверей та запірних пристроїв, поштових скриньок, підвіконів, а ще протирання поручнів, так, та звичайно розпилювання на сходинках саме дезінфікуючих засобів, миття кабіни ліфта, обробка пультів та кнопок виклику ліфта і звичайно оприскування стінових панелей та підлоги за допомогою оприскувача. З метою попередження виникнення та розповсюдження захворювань використовують такі дезінфікуючі засоби, як солі клор, жаверклей, санітап, еконорм, полідез та інші. Якщо вам цікавий склад цих розчинів, ви можете запитати у головного по будинку або голови ОСББ, вони точно знають і графіки, і чим дезінфікують.
Так, у будинках, де створено ОСББ, питання регулярності прибирання та використання цих дезінфікуючих засобів вирішується саме ось на рівні житлового ось цього, так, ОСББ. Тому в голови ви можете запитати про ці засоби. І хочу нагадати, що за поточний тиждень саме ось роботи цієї компанії використала майже 20 тисяч літрів дезінфікуючого розчину. Наразі таку роботу налагодили управляючі компанії, які обслуговують 1214 будинків, в яких налічується 5490 під'їздів. Про власну безпеку мають подбати і самі мешканці, особливо люди літнього віку. Без дотримуватись всіх рекомендацій МОЗ, не виходити без нагальної потреби з дому, дезінфікувати руки, мити руки з милом. І звертаюся до молоді, якщо у вас по сусідству живе бабуся і дідусь, допоможіть їм, будь ласка, по-сусідськи, як то кажуть. Запитайте у них, що їм потрібно в магазині, можливо, в аптеці. Підіть, сходіть, аби вони зайвий раз не виходили на вулицю, або аби берегли своє здоров'я. Так, друзі, теж зрозуміло, що гігієну дотримуємося. Ну і, звичайно, для того, щоб краще себе почувати і бути в тонусі, потрібно виконувати певну зарядку вдома. Тому просто зараз радимо вам, ми піклуємося про вас, виконати зарядку в умовах вдома. Просто вставайте з ліжка і займайтеся. Тож просто зараз для вас фізкульт-привіт. Якщо ви виконували разом з нами ранкову зарядку, ви молодці. Мені здається, що в умовах карантину, самоізоляції, як це актуально дуже, тому що якщо ви сидите у квартирі, нікуди не виходите, не ходите пішком, то мені здається, що такі фізичні вправи будуть запорукою вашого здоров'я. Взагалі пандемія коронавірусу, карантин змінив життя людей в усьому світі, зокрема вінничан теж, хто самоізолювався, перейшов на дистанційну роботу, дистанційне навчання. Проте не всі дотримуються карантину. Хто вимушений ходити на роботу, потрібно все ж таки дотримуватися правил, які нам рекомендує МОЗ. Зокрема, носити маску. Але маску носити правильно. На свіжому повітрі маска не потрібна. Головне не знаходитися там, де велике скупчення людей, і дотримуватися дистанції 1,5-2 метри. Тож, спеціалісти наголошують, що коли потрібно все-таки одягати маску, запитаєте ви, її потрібно одягати в приміщенні, так, в закритому приміщенні, де є велике скупчення народу. Наприклад, якщо ви прийшли в магазин, так, чи до аптеки, чи ще до якогось іншого пункту, також кажуть, що в транспорті потрібно одягати маску. В масках повинні працювати, звичайно ж, лікарі, це для них найнеобхідніші речі, працівники торгівлі та інше, адже через роботу вони в зоні підвищеного ризику. А вас, звичайно, медики і всі інші закликають не скуповувати таку кількість великих масок для того, щоб медикам і тим людям, які працюють саме з хворими, так, вистачило масок для того, щоб вони могли себе захищати. А ще обов'язково дотримуйтесь гігієни рук, адже вірус передається через рукостискання, через предмети. Тому частіше мийте руки, якщо немає можливості, дезінфікуйте. А маску, якщо і не торкайтеся обличчя, ніс, носа, рота і очей. Якщо ж ви не можете не торкатись обличчя, тоді дійсно маска вам допоможе. І не забувайте, що якщо вже ви одягнули маску, якщо це одноразово, вона може вас захистити протягом 3 годин. Якщо ви пошили самі маску, то обов'язково її періть або ж хоча б прасуйте. Да, не забуваємо також про дезінфікацію масок, як говорить Оля. Її потрібно, якщо вона багаторазова, так, звичайно, її потрібно простягнути, а потім прогладити утюгом для того, щоб вбити ось ці всілякі мікроби. Адже ви будете, коли не згадаєте маску, ви будете вдихати все, що є у цій масці. Тому, друзі, будьте також обережні. Якщо вона у вас вже лежить в сумці другий день, то так робити не варто. Навіть якщо вже її не одягали, просто її прийдіть утюгом і, як то кажуть, паром пропшикайте для того, щоб справді
зникли всі-всі-всі мікроби. Далі подивимося цей день в історії. Чим 25 березня запам'яталося в історії, а далі поговоримо про дистанційне навчання. Поговоримо якраз з розробником таких програм, з Юрієм Пасіховим, народним вчителем України. Тож не перемикайте, історія, а потім познайомимо з гостем. Згідно з легендою, цього дня було засновано місто Венеція. 1668. Відбулися перші в Америці кінні перегони. 1807. Британський парламент прийняв акт про заборону работоргівлі. Цього ж року у Великобританії у місті Свонсі відкрито перший у світі регулярний залізничний маршрут і одну з перших у світі залізниць. 1857. Уперше сфотографоване сонячне затемнення. Цього ж року Леон Скотт запатентував фонавтограф. Прилад міг лише реєструвати візуальну форму звукових коливань, а відтворювати записаний звук було неможливо. 1876. Провела свій перший матч футбольна збірна Вельсу, одна із найстаріших у світі. 1957. Франція, Бельгія, Люксембург, Нідерланди та Федеративна Республіка Німеччина підписали у Римі договір про створення Європейської економічної співдружності. 1983. На телепрограмі «Motown 25» Майкл Джексон продемонстрував елемент танцю під назвою «Місячна хода». 1988. Австралієць Невіл Паттен створив найменший у світі велосипед. Його колеса були діаметром менше 2 см. 1991. Кращим фільмом 90-го року Американська кіноакадемія визнала «Танці з вовками» Кевіна Костнера. 1992. Верховна Рада України ухвалила Закон про Службу безпеки України, яким було визначено основні завдання для української спецслужби. 1996. Фільм «Хоробре серце» приніс 2 Оскарів Мелу Гібсону як режисеру і як актору. Ніколас Кейдж переміг у номінації «Кращий актор» фільм «Залишаючи Лас-Вегас», Сьюзан Сарандон у номінації «Краща актриса» фільм «Небіжчик іде». 1998. У Нью-Йорку американці Марко і Роберта Грісволд встановили світовий рекорд тривалості поцілунку. Він тривав 29 годин без жодної перерви. Якщо у вас є діти або ви ж самий учень, то вмикайте гучніше телевізор, тому що далі мова піде про дистанційне навчання. І в нас в гостях Юрій Пасіхов, заступник директора фізико-математичної гімназії номер 17, завідувач лабораторії інформаційних та комунікаційних технологій, народний вчитель України та почесний громадянин міста Вінниці. Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні, напевно, в період карантину дуже актуальним є дистанційне навчання. І ви завідувач лабораторії, яку створили ще в 2006 році. Розкажіть, будь ласка, про цю лабораторію, чим ви там займаєтесь? Ну, лабораторія була створена в 2006 році дійсно, і цьому сприяли два чинники. Це те, що я намагався займатися ще тоді, в ті часи, шукаючи шляхи покращення знань учнів, тим, що зараз узагальнюють таким терміном мельоринг, електронна освіта. Але в 2006 році тодішній міністр освіти Станіслав Ніколаєнко був в Вінниці і прийшов до мене на урок, ну його привели. Ще тоді порівняно молодий, заслужений тоді вчитель, совався ще так різко, прийшов до мене на урок. І я під час уроку використав якісь розробки. Він здивувався після уроку, запитав, де я це взяв. Сказав, що сам зробив. Його це ще більше здивувало. Вся розмова була в присутності тодішнього губернатора нашого Олександра Георгійовича Домбровського. Він, міністр, зацікавився всім цим, прислав цілу бригаду фахівців
на наступний день мене там вивчали. Коротше кажучи, запропонували створити таку лабораторію, і вона була створена рішенням сесії обласної, а потім міської ради, відповідно, і в нас структурний підрозділ такий з'явився. Ми займаємося оцим меліорінг, електронною освітою в широкому сенсі цього слова, зокрема, дистанційною освітою. На превеликий жаль, це питання, у нас начебто є всі юридичні документи, і це і згідно закону про освіту вже нового, це і та й старого, інституційна форма освіти, вона записана. Навіть наша гімназія виділена міністерством в наказі проведення дистанційної освіти, але реальних механізмів організації її немає. І тому вона носила такий характер, ну скажімо так, самодіяльний. Але зараз, в зв'язку з цими не дуже приємними обставинами, виявилося, що ми, мабуть, таки готові до того, щоб цю дистанційну освіту вести. Ми її розпочали, ну зараз оголошені канікули, взагалі-то з понеділка. Тому ми на цей тиждень зараз заняття онлайн припинили, канікули є канікули, але ми накопичуємо матеріали, і я думаю, що карантин, на превеликий жаль, не завершиться 3 квітня, як це було оголошено, думаю, що буде продовжуватися, і ми знову будемо вести в повному обсязі. В нас є для того практично всі необхідні матеріали, обставини. В нас є ресурсний центр, який ми вже з 2006 року створюємо, ресурсний центр дистанційної освіти, там матеріали, десь 1012 уроків електронних зроблених, які є в вільному доступі, і будь-хто, і пів України використовує зараз, якщо не більше, ці матеріали для дистанційного навчання. У нас є система онлайн трансляцій, онлайн уроки, ми ведемо уроки в реальному часі. Якось до нас приходили ваші колеги-телевізійщики, і вони просто побачили вживу, як вчитель веде онлайн урок, і діти з того боку відгукуються, тобто в реальному часі. У нас що для цього є? Ну, звичайно, своїх-то ми забезпечуємо, не питання, але ж є ще місто, є область, і, звичайно, 80 тисяч школярів, 40 в місті і 40 в області, звичайно, ми технічно не витримують апаратні можливості, просто-напросто, скільки користувачів, починається так званий ефект відмови в обслуговуванні, коли вже перевантаження. Ну, начебто, влада обіцяє навіть аварійно виділити кошти на придбання ще обладнання додатково, і ми дійсно можемо це робити, хоча проблем виникло дуже багато. В першу чергу це тютор, дистанційний вчитель, це не зовсім вчитель, той, який в клас приходить. Їх потрібно готувати, потрібно вчити. Ми якусь групу підготували свого часу, але так як не було механізмів створити дистанційну школу, то й не було потреби в цих тютерах. А зараз, виявляється, кожен вчитель став тютером. А далі виникають певні вже, як би це сказати, певні маніпуляції. Звичайно, Viber – штука гарна. І Google Диск – штука гарна, але використовувати це для дистанційної освіти – це можна тільки назвати. Це все рівно, що використовувати для якоїсь мети там, замість комп'ютера м'ясорубку. Розумієте? Потрібно мати і всю інфраструктуру для цієї дистанційної освіти. Виявилося, що її немає. Ані тютерів, ані ресурсних центрів. Я ж кажу, ми реально, якщо реально дивитись на речі, це єдині. Як там викрутились в інших регіонах? От, до речі, ваші колеги-телевізійники тут підставили плече дуже багатьом, ведуть телевізійні уроки. Але це, пробачте мені, говоряща голова, яка з'являється, це дистанційне інформування, а не дистанційне навчання. Навчання повинно бути зворотній зв'язок, а в нас є системи... Оцінка тут не треба тільки плутати. Оцінку з галочкою, яку ставлять в журналі, оцінка може бути і інша. Перевірити якість. Але перевірити, перевірити. Ну, у нас для цього є розроблений ще один механізм нашої лабораторії, розроблений і віддати належне департаменту освіти міста, який впровадив цей механізм. Це система моніторингу навчальних досягнень учнів, яка нам провести онлайн-опитування, тестування дуже просто, ми це робили в режимі нормальної роботи кілька разів по місту.
Так що тут все нормально. На які класи розраховані уроки? Ну, уроки від 1 по 11 клас. І по всім предметам. Там система наша, наш репозитарій так розрахований, що будь-який вчитель може звернутися, отримати права врайтера, автора, і розробляти свої уроки, викладати. І ми цю роботу ведемо дуже давно. Дуже багато і по місту, і по області, і по Україні багато авторів. Всі ці уроки могли бути по-різному, так би мовити, акцентовані. Вони могли бути тільки для своїх учнів, які там реєструвалися, могли бути для всіх. Зараз ми, весь товариство авторів, всі уроки зробили доступним. І тому будь-хто може з цих уроків, як з пазлів, як з конструктора, скласти свій курс і працювати. Це дуже легко перевірити, заходячи на наш цей портал. До речі, є така міжнародна система вимірювання веб-ефективності, ну, скажімо так, вебометрія, вимірювання ефективності інтернет-ресурсів, Alexa. Такий рейтинг міжнародний, який, на відміну від всяких доморощених, він об'єктивно рахує, там хитрі формули. Ну, ми серед освітніх ресурсів України, яких, на жаль, не дуже багато, але ми там на усійкому першому місці. У нас відповідні дипломи, колись конкурси проводили кілька разів, там Міністерство освіти, дипломи там в мене в кабінеті на стінках висять. Тобто ми дуже відвідувані, і це означає, що це потрібно. Що цим користуються діти? Діти користуються, а зараз піднялося в десятки разів. Звичайно, дистанційна освіта. В чистому вигляді справа така, вона потребує дуже великої мотивації учнів, мотивованості. Просто навчатися дистанційно, коли ти не вмотивований, важко. А на превеликий жаль, діти вмотивовані. Така самоорганізація. Самоорганізація – це добре нам, дорослим, і то від декларації про самоорганізацію до самоорганізації дуже великий шлях. Ви розумієте, освіта в нас в суспільстві, на превеликий жаль, не стала соціальним ліфтом. На превеликий жаль, освіта зараз, ми тільки говоримо дітям, вчись, батьки говорять. А насправді батьки своє досягли за великим рахунком. Ну давайте, дві руки маємо в нашому суспільстві не завдяки освіті, а в першу чергу завдяки якимось іншим, про які я зараз не хотів би говорити, характеристикам цього суспільства. На превеликий жаль, освіта в нас дискредитована саме через це. Тому сподіватися, що в дітей буде вмотивованість, дуже важко. Но це питання загальноосвітнє взагалі, воно державний такий характер має. Розумієте, людина, коли отримує документ про освіту, вона повинна знати, яка в неї буде пенсія. Тому що освітній рівень повинен визначати статус в суспільстві. Тому є потреба цю освіту отримувати. А коли це нічого не означає, коли дипломів у нас про вищу освіту більше, ніж населення, і коли ці дипломи просто дискредитовані, коли за не дуже великі гроші можна їх порівняно чесно купити, і все буде добре, і не тільки дипломи про освіту, а що й завгодно. У нас і дистанційна освіта, на превеликий жаль, ну, стала актуальною у зв'язку з подіями на Сході, оці всі неприємні обставини. І про це заговорили, але не подавши механізму її проведення, міністерство що зробило? Це перетворилось в легалізоване отримання документу про освіту без освіти. Розумієте? Але для того, щоб це не відбувалося, то й не створили умови. Коротше кажучи, були розмови. От зараз, можливо, не було б щастя, то нещастя допомагає. Можливо, цей карантин заставив переглянути. Говорять всі, що пандемія коронавірусу взагалі заставить людей переглянути свої цінності. Чи допускаєте ви, що в майбутньому дистанційна освіта стане як альтернативою денної освіти? Вона вже є альтернативою. Вона ніколи не замінить освіту взагалі. Розумієте? Не замінить. Ні. Справа в тому, що будь-які форми, вони існують в взаємодії. Зараз можна говорити в нормальних умовах, можна говорити про змішане навчання. Коли мова йде, або ми запустили колись з нашої легкої руки, в науку війшов термін «дистанційна підтримка традиційних форм освіти».
Розумієте? От тут дистанційна освіта залишається. Ну, я пишаюсь тим, що я пройшов дистанційний курс з програмування одного з західних таких дуже провідних американських університетів. Я 3 роки впирався в цей курс, я порушив всі дедлайни, я не встигав, але я дуже здивувався, мені таки дали той сертифікат. Ну, тому що в мене була мотивованість якась. Але я зривав час подачі звітів, відповідно, мені продовжували. Це дуже тяжкий такий процес, він сам по собі не існує, не може існувати. От майбутнє все-таки в комбінації цих питань. Дистанційна освіта повинна поповнювати традиційну освіту. І взагалі в умовах сучасного освітнього процесу змінюється роль вчителя. Він перестає бути, він не повинен бути гуру і носієм знань. І він не повинен тягнути за волосся дитину в рай знань. Тому що їй боляче цій дитині, вона впирається. Вчитель повинен бути лоцманом, який веде дитину по світу знань, по морю знань. Справа в тому, що зараз постіндустріальне інформаційне суспільство. Вікіпедія знає все. Розумієте, тільки треба знати, де це знайти, і мати мотив для того, щоб шукати. Вчитель колись був гуру, от пан вчитель, він все знає. І вчитель, до речі, ментально дуже погано відходить від цієї позиції, йому важко. Йому здається, що це принижує соціальну роль. Він хоче бути носієм знань, а він зобов'язаний зараз бути не носієм, а лоцманом, який протаскує дитину. Створюючи мотиви і вказуючи фарватер, протаскує дитину крізь море знань. Це можна робити і дистанційно в тому числі. Але чиста дистанційна освіта буде потрібна для людей, які позбавлені можливості, наприклад, фізичної чи якоїсь іншої, відвідувати навчання. От дійсно, я хочу вчитися в нас в 17-й гімназії, а мене батьки, я вважаю, навіть великого розуму, повезли в Польщу, бо поїхали на роботу. А я хочу тут вчитися дистанційно. І це є привід до того, що ти колись повернешся. Бо якщо тебе тут відкинуть, то ти вже, мабуть, не захочеш повертатися. Можливо, діти якимись особливими потребами. Можливо, я хочу навчатися в закладі А, а курс фізики, наприклад, поглиблений є в тій самій 17-й гімназії. Я навчаюся дистанційно, офіційно тут. Ось такі комбінації в реальних умовах потрібні. А зараз чудісно, я вважаю, складну годину, ця дистанційна освіта виконує ще одну позитивну функцію. Я, наприклад, вважаю, що неправильно зробили, що оголосили канікули. Бо діти зараз будуть розслабляться. Не то, що розслабляться, вони будуть, пробачте мені, сидіти в умовах карантину. Як показує досвід не дуже маленьких дітей, а навіть досить серйозних. Вони прославились деякі своїми заявами, що не буде ніякого карантину, за кордону повернувся, прославився на весь світ. Діти ж будуть, пробачте, болтатися по вулицям. А вони так, як би там не було, ну в крайньому разі наші, я за це ручаюсь, можу підтвердити логами, просиджували 4-5 годин, вони сиділи за комп'ютером. Так, це шкідливо сидіти за комп'ютером, але зараз, мені здається, це краще, ніж тіліпатися в публічних місцях. І сиділи за комп'ютером і щось там робили. А ще коли живе спілкування, то в нас як? Креш-тест, наша система витримує 80-90 учнів одночасно, з камерами всі витримує. А коли їх набувається 400, то, звичайно, важко. Ми кілька разів падали по креш-тесту через креш оцей, тому що дітей багато бажаючих і не тільки наших. Я вам хочу сказати, що мені було вчора цікаво, я зайшла на ваш портал, і справді було дуже зручно. Бо знаєте, коли ми зараз говоримо, наші глядачі, так, можливо, не можуть зрозуміти. Дуже зручно, ви заходите, обираєте певний урок, так, тобто, чи це може бути фізика, чи це може бути математика. Ви обираєте певний клас, заходите в певну тему, тобто навіть все по темах розбито, кожна тема. Ви відкриваєте, перед вами цілий лекція, так, чи урок, як то кажуть. Дитина самостійно має його працювати, прочитати, а внизу ми вже бачимо певне таке оцінювання. Тобто дитина має прийти по тому, що вона прочитала тест і вирішити завдання.
Так, ви дивилися, ну, те, що називається репозитарій, офлайнову версію, дійсно. Так, тому що я не входила в саму систему, розумію, я не да, логіна. Так, так. Ви розумієте, що ми зараз методичні рекомендації розробили, і вони пішли і по області, і по місту. Вчитель може в тому самому вайбері, вже якщо в нього немає інших механізмів зв'язку, хоча він може і зобов'язаний на сайті свого закладу, а ми, до речі, лабораторія, ще один такий соціальний проект ведемо, ми кожній школі Вінниці і області, і дитячому садку, взагалі установі освіти, надаємо на своїх технічних площадках безкоштовно хостел для їх сайта і доменне ім'я. Ну, правдами, неправдами, реєструючи їх в інтернеті, даємо це безкоштовно. І кожна школа реально має свій сайт. Так от на сайті пишеться тільки для такого класу такі-то посилання, для такого такі-то посилання, і все, процес пішов. А зворотній зв'язок, будь ласка, ми ту саму пошту корпоративну підтримуємо для освіти. Пишіть, фотографуйте свої розв'язки задач, як, наприклад, в фізиці, в мене вона лежить купа неперевірених листів. Фотографуєш і фотографуєш, і пересилаєш вчителю, вчитель вже буде дивитися. Ну, це такий аварійний варіант. А взагалі то це є. Зручно. Це, ну, це зручно, якщо іншого варіанту немає. Чому ще наші уроки вигідніші? Бо це все-таки не Вікіпедія, коли інформація звалена в кучу і для всіх підряд. Неперевірена інформація. Це робили вчителі, які знають програму, вона відповідає стандарту освіти українському і програми. До речі, я дуже пишаюся таким ще фактом, чинником, що десь, правда, років 5 чи 6 вже тому, але ми отримали листа від радника з питань україністики, прем'єр-міністра Канади, який подякував нам за те, що канадійські діти, які навчаються українською мовою, мають можливість користуватися нашим ресурсом. А якщо ще додати сюди купу ще інших систем, які ми розробили в лабораторії, це та сама система моніторингів, тестування, плюс величезна кількість адміністративних, щоб чиновники розуміли, що ми потрібні, то ми їм робимо інколи, і не інколи, а робимо потрібні речі. Документообіг, який вже 9 років працює в галузі освіти, наш документообіг, який ми розробили, працює, поки там держава тільки зараз заговорила про діджиталізацію якусь там, так? А ми вже 9 років документообіг в Вінницькій освіті, а зараз в обласній і всіх районах працює наш. Різні інші потрібні для систем управління системи, які спрощують роботу і закладу, і школи, інформери різні. Все це ми робили в рамках, робимо в рамках нашої лабораторії. Проблема в тому, що зарплата у програмістів, в мене є штат, кілька, там, 3 програміста. Але у вас в штаті четверо, так? Ну, ви на штаті шестеро, бо шестеро. Ще є інженер, є ще методист. Але ж зарплата, ну ви спробуйте знайти програміста на зарплату у прибиральниці. Розумієте, в наших умовах, коли програмісти рахують більш-менш компетентні ті самі заробітки, тільки в іншій валюті, по цифрам ті самі. А в мене, на жаль, в нас, правда, сесія міська прийняла рішення, там 100% премія, да, але з цією 100% премією теж виходить таке косметичне, косметичне пособіє, а не зарплата. За 5 000 до 6 000 отримують хлопці. Звичайно, за ці важко знайти кваліфікованих фахівців. Це потрібні дуже фанати бути, які, ну, ми якось викручуємося. Сподіваюся, що якось покращиться. Ну, а це ми робимо. То ви несете благо, ви несете знання до дітей. Я вам хочу сказати, що я навіть зустріла на вашому сайті, да, оцінювання. Тобто є певний журнал, в якому вносяться оцінки, так? Навіть є розклад уроків. Тобто... Ну, з журналом тут історія для мене дуже болісна. Ми запустили електронний журнал в себе в закладі 10 років, не 10, зараз кажу, так, 10 років тому. І цей журнал працював 8 років. І ми просили міністерство, просили міську владу, дозвольте працювати без паперових журналів. Цей журнал мав всі функції і інформування батьків. Батьки бачили оцінки лише своєї дитини, ну все.
нам не дозволяли, а вчителі категорично почали, ну, бунт. Подвійна бухгалтерія, подвійна робота. Писанина забирає дуже багато часу вчителя, і коли він замість одного паперового журналу, за який, пробачте, мене б'ють, і без цього можна без зарплати лишитися, якщо ти щось там не записав, то ще вести електронний, і просто-напросто вчителі з, ну, от своєю цим тиском, ми 2 роки його вже не запускаємо. І сказали, що якщо тільки ви дозволите без паперових, тут раптом з'являються якісь комерційні структури, які зараз намагаються продавати школам за невеликі гроші, десь там 40 гривень в місяць з учня. А порахуємо на 40 тисяч війних своїх дітей, і тобі воно капає, да? І все те саме, тільки ось на цих умовах. І тепер начебто вже й дозволять без паперових журналів. От це, оце, звичайно, мені дуже, дуже неприємно. У нас є система цих журналів електронних, але вона 2 роки стоїть погашена, сервер виключений, тому що, ну, ми билися. Навіть тодішній директор департаменту міського Володимир Володимирович Буняк, на той час він був в місті, навіть намагався наказ видати, що в порядку експерименту. То юристи заборонили юридичне, вето наклали, бо це порушує законодавство України на той час. А зараз тепер, ну, ми спробуємо, якщо дійсно дозволять, то ми запустимо його зараз свій. Скажіть, будь ласка, а є матеріали для вчителів, щоб вчителі навчалися? Окей, є. Ну, по-перше, якщо зайдете на той самий Дістит, Дістит.ДУВІ.НЮА, то там є розділ «Учительська», і там дистанційні курси для вчителів. Ну, я вам скажу, що я провів, наприклад, дистанційний курс для вчителів минулого літа, тільки до цього літа, ще минулого літа, для вчителів інформатики. Там виникла своя проблема, свої складнощі. Я зараз не буду оговорювати, які, але так трапилося, що вчителям треба було серйозно зміна в програмах і поправити, скажімо, ситуацію знанням програмування. Я провів дистанційний курс, 138 людей отримали сертифікати відповідні з інституту, ну, тоді академії нашої ВАНО. Від ВАНО отримали сертифікати, провів дистанційний курс по програмуванню. Тобто вчителі мають звідки, і ми проводимо постійно тренінги, і навчаємо і своїх, і чужих. Ну, в нас ще одна річ, наприклад, у нас в гімназії ми ввели таке, що вже років з 15 вчителі під час атестації здають екзамен на володіння комп'ютерною технікою і отримують сертифікати. І це не дуже передбачено було діючим законодавством, але ми рішенням педради такий елемент атестації ввели. Дякуємо вам за інформацію. Є недоліки, звісно, але є й багато напрацювань. Ми вам бажаємо успіху і бажаємо, щоб всі ті проблеми вирішились і почали цінувати ось вашу роботу. Ну, цінують, я не розумію, слово цінувати. І цінувати – це різні речі. От потрібно, щоб давно потрібно створити, ну, скажімо так, хоча б, ну, коротше, дистанційну школу. Ну, от грубо кажучи, оцю дистанційну школу потрібно створити, щоб вона була і щоб вона мала, і були механізми оплати праці учителя. Раз. По-друге, потрібно, звичайно, нам зараз підсилити нашу технічну базу. Потрібно якось, ну, багато чого потрібно, але ж чудес не буває. І, як кажуть, дорогу пройде той, хто йде. Пробуємо йти, як можемо, так робимо. Поки що виходить ось так. Зрозуміло. Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю, що ми говорили про дистанційне навчання. І в нас в гостях Юрій Пасіхов. Він заступник директора фізико-математичної гімназії номер 17, завідувач лабораторії інформаційних та комунікаційних технологій. Він народний вчитель України, що це велике досить звання, а також почесний громадянин міста Вінниці. Рухаємося далі. За кілька хвилин будуть загальні національні новини, тож не перемикайте.
Ну що, друзі, програма «Новий день» триває, не перемикайте, у нас для вас ще є гості, звичайно. І наступна інформація, хочемо поділитися з вами лайфхаком, який використав один чоловік з Фінляндії. Друзі, усі ми розуміємо, що потрібно мити руки, а от наші діти, їм складно пояснити, для чого це потрібно робити. Отож, один батько вирішив показати своїй донечці на власному прикладі, як і для чого взагалі потрібно мити руки. Отож, друзі, записуйте, будь ласка, мені здається, це буде корисно і насправді дієво. Ми беремо дві миски, до однієї додаємо, в одну миску наливаємо воду і беремо чорний мелений перець. Засипаємо так гарненько, для того, щоб можна було побачити ось ці чорні бубочки на водичці. У другу тарілку ми наливаємо мило. Мило жидке, трішечки розбавляємо його з водою, щоб воно було досить мильним. І показуємо ось такий супер-пупер ефект. Беремо пальчик, занурюємо спочатку у миску з милом, а потім до миски з водою і чорним перцем. І ми побачимо, як чорний перець просто втече в одну сторону. І таким чином ми можемо пояснити нашим діткам, що ось за допомогою мила наші бактерії змиваються і тікають, просто зникають. Тож цей батько розмістив відео у соцмережах, і воно просто поширилося інтернетом, і всі інші, напевно, використовують це для своїх діток. Тож, якщо ви ще не показували такий експеримент, обов'язково покажіть, мені здається, їм буде не тільки цікаво, а ще й корисно, і вони зрозуміють, що кожного разу переход з двору потрібно мити руки. Ну, а ми далі продовжуємо. Щоб ваш ранок був корисним, цікавим, а головне смачним, потрібно дивитись наступну рубрику «Бон апетит». Бон апетит! Даша Дробович розповість вам новенький рецепт, який ви зможете приготувати вдома. Тож, поїхали! Доброго ранку! З вами Дар'я Дробович. І сьогодні ми з вами приготуємо в домашніх умовах арахісову пасту. Ту саму арахісову пасту, яку можна мастити на тости, або їсти просто ложкою, або додавати в різні солодощі. І сьогодні я вам покажу, як це зробити. Для того, щоб зробити арахісову пасту, нам знадобиться 125 грам почищеного арахісу, 1 чайна ложка оливкової олії і 1 чайна ложка меду. Для того, щоб арахісова паста вийшла в правильної консистенції, нам потрібно горішок підсмажити. А це ми будемо робити у духовці, розігрівши її до 180 градусів та відправивши наші горішки туди на 10-12 хвилин. Вмикаємо нашу духовку і будемо відправляти арахіс. Дістаємо арахіс, він вже в нас просмажився до золотистого кольору. І ось ми можемо бачити, що арахіс виділив свою олію. Це добре. За допомогою цього нам переб'ється в правильну консистенцію пасти. Дістали наш арахіс та пересипали в блендер. Зараз будемо його перебивати. І потім додавати наш мед і олію. Ось ми приблизно 2 хвилинки перемололи наш арахіс. Додаємо 1 чайну ложечку оливкової олії і чайну ложечку меду. І приблизно ще хвилинку будемо збивати. Ось арахісова паста готова, ви можете спостерігати, вони такої консистенції. Ви можете її намастити на млинці свої, а також додати в якісь кондитерські випічку, додати їй якоїсь родзинки, можна додати шоколадну крихту чи пластівці, чи просто подріблений ще горішок арахіс. Бон апетит! В
поговоримо про тематичний фонд, який називається «Стоп вірус». Про нього нам розкаже Андрій Дручинський. Він голова наглядової ради громади «Подільська громада». Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, що це таке фонд «Стоп вірус»? Що стосується фонду «Стоп вірус» і взагалі нашої організації фонду громади, то фонд громади, він як такий, працює на певній території, в даному випадку це місто і Вінницька область, і покликаний реагувати на ті чи інші виклики в суспільстві, які проявляються в той чи інший період. У нас є основні стратегічні напрямки роботи фонду, але також ми покликані в своїй діяльності реагувати на ті чи інші потреби. Зокрема, це бувають екологічні питання, це була підтримка української армії. І сьогодні таке питання постало з напрямку підтримки саме медиків, різних верств населення у питаннях боротьби з поширенням і ліквідації наслідків саме поширення такої інфекції, як коронавірус. Даний тематичний фонд і фонд робота фонду «Подільська громада», вона покликана якби об'єднувати зусилля влади, бізнесу, громади, консолідувати зусилля, тому що в одних є щось, в інших є ресурси, в інших є можливості. Тут важливо саме і такий провідник, так? І саме тут саме важливо поєднати ці структури і дати можливість вирішити якнайбільше тих чи інших питань, які постають в суспільстві. І саме за ініціативи Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова, пана Владислава Скальського, кажуть, потрібно створювати дану копілку, потрібно звертатися до небайдужих громадян, до бізнесу, робити такий певний резерв, який можна використовувати на ті чи інші потреби. Сьогодні можу сказати вам, що дійсно приємно, що люди відгукуються. Вже зібрано понад 1 800 000 гривень. Це за який період? Це можна сказати, що період, можна сказати, там 5-6 днів. Тобто роботи фонду. Але люди відгукуються підприємства, організації. І в даному випадку зараз хотілося б щиро вклонитися і подякувати їм за те, що вони небайдужі і долучаються до цієї програми, до цього тематичного фонду. Кожна допомога від установи, організації, чи фізичної особи, чи якогось департаменту міської ради, чи обласної адміністрації, вона є надзвичайно важливою. І фонд для того, щоб якісно і повноцінно, раціонально використовувати ті ресурси, які надають громада, я хотів би, хочу і буду кожен день дивитися відверто в очі кожному громадянину, хто надав цю допомогу, і звітувати про те, куди направлені ці гроші. Нами було створено спеціальна наглядова рада тематичного фонду, до якої увійшли представники міста і області, саме інфекціоністи, лікарі, головні лікарі тих чи інших лікарень. І саме з ними ми маємо прийняти рішення, на що в першу чергу потрібно потратити ті чи інші ресурси. Тому що ми розуміємо, що навіть цими ресурсами 1 800 000, 5-10 мільйонів гривень, нам не вдасться вирішити всі проблеми, які є в медицині, які будуть повставати в даній ситуації. Але ми розуміємо, що ті ресурси, вони мають бути раціонально використані, направлені саме на ту точку, яка дасть можливість убезпечити широке коло населення, яка дасть можливість зупинити або призупинити не таке стрімке поширення даного вірусу на нашій території. Тому, в принципі, саме ось така завдання, такі напрямки тематичного фонду «Стоп вірус». Чи зможуть до вас долучитися інші люди і також надати свої кошти? І як вони це можуть зробити? Що стосується ресурсів, то кожна людина може долучитися безпосередньо як юридична особа, як фізична особа, будь-хто, хто має бажання долучитися до цього фонду. Інформація про наші реквізити є на сайті, є на багатьох інтернет-ресурсах, медійних засобах, на нашій сторінці Facebook, є Приватбанку, є в Укргазбанку рахунок. Я вважаю, що тут дуже важливий момент, що ми зрозуміли одну річ, що це є фонд, який нас всіх, нашої громади, міста і області. Що сьогодні це як пенсійний фонд чи медичний фонд, це є відрахування певних ресурсів на всякий випадок для того, щоб допомогти тим, хто в першу чергу стає в бій і приймає хворих в лікарнях, швидкі допомоги, зокрема інфекційні відділення, які визначені як базові для прийняття таких хворих. Хочу побажати нам всім, щоб таких хворих не було,
І хай ці ресурси, які ми збираємо сьогодні, підуть лише на придбання і покращення медичної галузі. Але у випадку, якщо буде потреба, ми маємо бути готові. Ніхто не каже, що сьогодні там чогось мало. А якщо в звичайному стандартному режимі там йшла медицина, заклади медичні, вони більш-менш були забезпечені. Ясно, що є потреб багато. Але у випадку, якщо буде якийсь такий стрімкий зріст, надзвичайна ситуація, то ясно, що ми маємо підготовлюватися і якби мати невеличкий то запас для того, щоб не було, ну, як в певної ситуації, коли в Чорнобилі, коли без засобу захисту люди йшли на ліквідацію цієї катастрофи. Тому саме тут покликано робота фонду StopVirus в цьому напрямку. Кожен громадянин може долучитися, і ми маємо розуміти, що в певному моменті може, Боже борони, прийдеться комусь із нас звернутися для того, щоб отримати допомогу. А це перш за все допомога в тому, що якісно, вчасно виїдуть медики, що вони будуть працювати. І навіть при тій консультації, коли ти йдеш звичайним респіраторним захворюванням до лікаря, лікар теж має бути захищеним, бо тому що не знає, хто є носієм. В даному випадку ми просто не розуміємо цієї ситуації. Так що ось така справа. Що стосується наглядової ради, то вчора відбулося перше засідання, вирішили зібратися безпосередньо всі разом для того, щоб обговорити ті чи інші потреби, проблеми, які є. Вони також висвітлені на наших сторінках. Але одну з речей, про яку ми вчора говорили, і дійсно була така дискусія робоча, але прийшли до висновку, що воно дуже потрібно, це є придбання лабораторного обладнання для вірусологічного центру нашого обласного. Для так, для того, щоб вчасно діагностувати. Що ми, це є діагностування, тестування шляхом ПЛР-тестів, полімеразна ланцюгова реакція. Це ті тести, які дають достовірну інформацію. Тому що ми розуміємо, що ці експрес-тести, які є, вони теж важливі, але вони дають інформацію про те, що є вірус, чи не є, вже на пізнішій фазі. Можливо, мати якісь неточності. А саме ось цей лабораторний центр і обладнання даватиме змогу робити такі аналізи у нас у Вінниці. Знаю, що є такі невеличкі вже роботи, яку проводять наші вірусологи. Але кажуть, якщо б була така річ, що в певному моменті може кількість замовлень і потреб робити аналізи зростати в десятки раз. І дуже важливо вчасно розділити звичайне ГРВІ, чи там якесь звичайне там запалення, чи грип, чи ще щось від інфекції. Щоб не допустити того, що коли приходить людина з звичайним ГРВІ, поєднали і вона підкупила додатково ще якийсь додатковий той вірус, про який ми сьогодні говоримо. Також де плануєте їх закупляти? Так, ми ж розуміємо, що не так просто їх десь дістати, ці тести. Що стосується лабораторного обладнання, то ми вже проводимо сьогодні пошук можливого потенційного поставщика цього обладнання. За попередньою інформацією, не знаю, як там будуть коливатися ціни на ринку в зв'язку з цим, з великим попитом, що це обладнання коштує в межах мільйона гривень. Запропонували наші вірусологи з вірусологічної лабораторії, щоб це було обладнання певної фірми, яка є можливість використовувати різні тест-системи різних виробників. Тобто самі тести, на яких проводиться вже безпосередньо лабораторне дослідження. І шукаємо сьогодні, завтра, пробуємо максимально швидко знайти це обладнання і проплатити гроші, тому що сьогодні вже є можливість це питання закрити. Також ми прийняли рішення закривати питання у напрямку саме засобів захисту, маски, костюми для служб швидкої допомоги, медперсоналу, саме тих категорій, які в першу чергу контактують, потенційно можуть контактувати з такими хворими. Це відповідно і сімейні лікарі, це відповідно і швидкі допомоги, приймальні відділення, тому що, ну, треба допомагати сьогодні для того, щоб убезпечувати наших людей. Вони зараз на передовій, наші лікарі. Це і є така ситуація. Тому, що стосується волонтерства як такого в даній ситуації, щиро дякую всім, безпосередньо кажу, хто долучається невеличкими своїми фінансами, хтось великими фінансами, але це роль кожного і можливість кожного, за що велика подяка. Що стосується волонтерів, то я вважаю, що сьогодні потрібно об'єднуватися теж, але не у вигляді того, що виходить на вулиці, там
допомагати щось там, такі речі, як, ну, наприклад, мені не зовсім зрозуміло, там, давайте будемо їздити підвозити медиків. Знову ж таки, не знаєш, з чим ти їдеш і з чим їде медик. Є відповідні служби, які мають забезпечити доставку автобусами відповідними дистанціями. Якщо люди хочуть сьогодні допомагати, можна об'єднуватися в різні там спільноти, створювати свої фонди благодійні. Чи є можливість скористатися нашою платформою? Хочу повідомити, що на базі, потім, коли ми вже створили цей спецфонд за ініціативи наших вінничан, ми отримали звернення від інших регіонів України, як працює цей фонд, на що він направляє кошти, як збираються ресурси. Я знаю, що сьогодні телефонують із районних центрів до нас, хочуть на базі нашого фонду створити свою ячейку, тобто свій тематичний фонд. Ну, в принципі, фонд Подільської громади, він покликаний, що на базі нього можуть створювати різні юридичні особи, приватні, корпоративні, тематичні фонди. Можуть створювати, в даному випадку, різні райони, якщо є в них можливість, що бізнес, люди можуть перераховувати гроші. Всі 100% грошей, які приходять саме на ці потреби з позначкою Калинівка, там Вершать, Жмеренка чи ще щось, вони будуть направлені саме на ці регіони, на ці райони. І ми відкриті до співпраці. І дякую всім, хто долучається до цієї роботи. Вже щось було закуплено, так, вашим фондом? Що стосується закупок, то дійсно фонд може приймати як і фінансові ресурси, які потім з наглядової ради розподіляти на закупку чогось. Також він може і приймати безповоротну допомогу у вигляді певних матеріалів, обладнання чи тих потреб. Для того ми теж написали, там є перелік потреб, які є сьогодні в лікарнях, в установах. Тобто, якщо людина скаже, що я можу провести 200 літрів дезінфектора чи там 1000 масок, то, звичайно, за це їм велика подяка. І серед таких перших, знову ж таки, ініціаторів нашого фонду і тих людей, які допомогли, це був Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, було передано ними 10 тисяч респіраторів ступеню захисту FFP2. Були передано 100 тест-систем таких для початкового виявлення саме вірусу. І знову ж таки, велика подяка. Розумію, що робота з громадою в суспільстві і бачучи досвід по роботі, наприклад, на АТО, що можуть бути інші думки, хтось каже, якісно, неякісно, вірно, невірно. Але ми робимо, ми намагаємося його робити, і ми робимо це щиро, з відкритим серцем, для того, щоб допомогти нашій громаді. Тому важлива робота всіх, важливо, щоб всі зрозуміли, що це не є проблема сьогоднішньої влади, минулої влади, чи, можливо, ще проблема там, ще Радянського Союзу. Ми сьогодні живемо в даний час. І як є така цитата, що це гірший час чи кращий час, але це єдиний час, який ми сьогодні маємо. І ми маємо сприймати ці виклики, маємо достойно на них реагувати. Що стосується громадськості, то перш за все, з огляду на моїх колег, як я спілкуюся з Польщею, з іншими країнами, дійсно важливо сьогодні зрозуміти повноцінно, що ті заходи по карантину, по, можливо, деяких обмеженнях, там, щоб сидіти вдома. Там було дуже вчора такий хай, що ой, перекрили вулицю, там мені незручно об'їжджати. Що це ці речі, які сьогодні влада і ті люди, які так, має працювати для того, щоб потім не було десятки тисяч людей в лікарнях. І сьогодні важливо, що перш за все зрозуміти, що це є наша відповідальність. Є можливість, я казав, привітати друга онлайн сьогодні по телефону з днем народження. То це треба робити онлайн. Не треба йти все-таки в гості, а хто там, що там, я нічого не боюся. А потім, коли стається лихо, картаємо себе, навіщо ми це зробили, коли була можливість все-таки перечекати і дати можливість залишитися собі, своїй сім'ї, друзям здоровими і неушкодженими. Дякуємо вам за дуже таку доступну, розповіли все нам в деталях. Дякуємо, що завітали в нашу студію. Бажаю нашим вінничанам, українцям і всій планеті міцного здоров'я, щоб віруси не робили нам якоїсь незгоди і злої погоди, і щоб все у нас було якнайкраще. Дякую щиро. Нагадаю телеглядачам, що в нас був Андрій Дурчинський, він голова наглядової ради фонду громади «Подільська громада». Ось так, далі дивимось музичний кліп, ну а потім познайомимо вас ще з одним гостем.
програма «Новий день» триває і далі поговоримо про фізіогноміку. Що це таке, з чим його їдять, нам розкаже психологиня Анна Нінова, яка вже завітала до нашої студії. Доброго ранку. Добрий ранок. Анечка, розкажи, будь ласка, що це воно таке фізіогноміка? Ну, це не наука, це таке направлення, можна сказати, ну, можна його віднести до психології, яке допомагає за допомогою того, коли ти дивишся людині, да, в лице, тобто бачиш риси обличчя, сказати, що за що відповідає. Тобто за кілька секунд можна зрозуміти, хто перед тобою сидить, що від нього очікувати, які в нього є наміри, да, яка там нервова система, яка ця людина в контакті, в особистому житті, як вона бачить світ, позитивно чи негативно. Тобто промахів фізіології фізіогноміки немає, її багато спецслужб використовують. Це якби таке направлення, яке допомагає за кілька секунд діагностувати людину. От, наприклад, я працюю з людьми там, з батьками, з дітьми. Коли вони, наприклад, приходять, ну, мені довго не потрібно розказувати. Да? Там, я, в принципі, розумію, які є моменти, які можуть бути моменти в сім'ї, от, дивлячись людині в обличчя. Тобто за допомогою певної міміки, жестів, жестикуляції? Ні, міміка і жести – це трошки інше. Це можна навіть по фотографії подивитися. Тобто має бути фотографія, де людина не посміхається, і можна сказати тоді про всі її моменти. Опа, мені вже… Тобто коли говориш, що якщо в людини тонкі губи, то значить вона жадна, так, скуповата. Ну, це можливий це варіант. Це можливий варіант? Не жадна, не скуповата. Губи відповідають за чуттєвість людини. Тобто наскільки людина чуттєва, наскільки вона живе почуттями, емоціями. Якщо говорити за продажників, да, що говорять губи? Великі губи – це ті люди, яким потрібно довше, більше часу, щоб обдумати ту чи інший момент. І тому, наприклад, казати, якщо ви зараз придбаєте цю річ і буде вам мінус 50%, з людьми з великими губами це не працює. Я, наприклад, людина, яскравий представник пухлих губ. Да? Я не ходжу з грошима в магазини, мені потрібен час. Я приходжу, подивлюся, а потім на наступний день там, чи через тиждень я прийду і цю річ куплю. Але коли починають на мене тиснути, я ухожу від цього. Так, от, а якщо людина з тонкими вустами, вона дуже швидко приймає рішення. Ага. Тому найкраще ставити людину цю перед фактом. Або тут, або так. Тобто оці сале, да, от, моменти знижок там і всього остального, це дуже круто працює саме з людьми, в яких тонкі вуста. Ну давай ще тоді, за губами згадали, можливо, очі, брови, що ніс, ще щось таке. Прийдемо по порядку. Я думаю, що давайте я буду говорити то, що, наприклад, давайте візьмемо, хто з вас хоче, я можу розібрати. Я хочу. Да? От взагалі, якщо говорити про людей, які працюють на телебаченні, людей – це диктори, да, це люди, там, журналісти, люди, які комунікатори, в них яскраво виражені вилиці. От подивіться, наприклад, на нас трьох, да, ми втрьох працювали, я працювала раніше на телебаченні, і це моя сфера, наприклад, спілкування, продажі, і ваша сфера – це спілкування. Тобто це вилиці, да? І наскільки виражені ці вилиці, ми можемо сказати, наскільки людина, це пікапери круті, це люди, які знають, як підійти, як заговорити, як вирішити ту чи іншу ситуацію, як війти в контакт. Комунікація така. Комунікація, да. Ще за комунікацію відповідає підборіддя. Тобто, наскільки воно, да, от кажуть, говорильний підбородок. Ну, от в фізіогноміці це саме звучить так. Тобто, наскільки витягнуте підборіддя, це та людина, яка вміє переконати. От у вас, наприклад, не яскраво виражено, у вас більше, Ольга, виражено підборіддя, тому, якби, якщо говорити за якісь такі моменти аргументів, ви дуже влучно можете сказати і переконати людину в свою сторону. В такому моменті. Різка на слівце. Да, ну, різка на слівце – це трошки інше. Це має бути це підборіддя, тоді таке… Гострувати? Гострувати, да, підборіддя. От коли люди приходять на тренінги, особливо з фізіогноміки, от з цими людьми, які з гострим підборіддям, завжди є якісь нюанси і проблеми. Конфлікт? Так. Да. Тобто це такі, знаєте, язви, які приходять і щось починають. Вони зі всім абсолютно не согласні. Потім вони погоджуються, але от треба зробити цю відомість, потрібно когось якось там підкольнути. Тобто от з ними, от, і я зразу вже на цих людях показую, дивіться, як працює гостре підборіддя. Ось. А ямочка на підборідді теж щось означає? Все означає. Ямочка на підборідді, якщо, наприклад, таке враження, що хтось так от пальчиком, да, коснувся, така ямочка, це люди з концепцією «я Бог». Ого. Їм не можна їх критикувати, дуже потрібно бути обережними в спілкуванні з цими людьми. Вони занадто зверхні, ці люди. Тобто, якщо у вас є такі в друзях, ви придивіться до цих людей, вони дуже непрості. Вони себе вважають вищими, кращими, ніж ви.
А якщо не ось так, а просто такі зморщички? От, наприклад, взяти таке невеличке навіть і роздвоєння таке є, і трошки ямочка є, якби, да? Якщо роздвоєння, то це людина нецілесна. Вона або в почуттях, або в емоціях. Ой, або в емоціях, або в раціональному світі. Взагалі, повністю, що зв'язано права рука, це ліва півкуля головного мозку. Ліва півкуля – це раціо, тобто вся права частина вона відповідає за соціальне життя. Ліва рука – це права голова, права частина мозку, тобто це почуття і емоції. І от буває така дуже от різка асиметрія, да? От, наприклад, у вас є така достатньо велика асиметрія. І можна сказати, як людина себе реалізовує в тій чи іншій сфері життя. Тому що, якщо, наприклад, більш виражена сфера з правої сторони, да? Тобто людина більш соціальна, вона соціально відчуває свою силу. Якщо, наприклад, ліва, то вона починає керувати якісь моменти, бути більш домінантною у взаємовідносинах в сім'ї. Угу. А чи 100%? Ну, тобто, чи є такі випадки, які реально думаєш? От я думала так, а трішки, ну, не знаю, людина на собі працює, там, не знаю, губки вколола, так, там, очки підтягнула. Дивіться, всі моменти, які вкалюються, і все, що міняється, людина міняє себе всередину. То я ж і про це говорю. Якщо ми себе зсередини змінюємо, чи може бути цей вплив? І ти бачиш, Конечно. Що отут трішки людина в іншу сторону пішла, трішки вона не співпадає. Ми ж, коли діагностуємо людину, ми дивимося тут і зараз її. Так, так. Ну, тут і зараз от вона і така. Да. Угу. Якщо вона починає працювати, я 5-й рік працюю з фізіогномікою. І я 5-й рік спостерігаю за своїм обличчям. Я знаю, де, наприклад, з'являється яка морська, в який період, і що мені потрібно, наприклад, поміняти там емоційний свій стан для того, щоб вона пішла. От, наприклад, всім дівчатам дуже цікаві зморшки, да? Звичайно. Що говорить фізіогноміки, наприклад, носогубка? Це отут от. Ага. Да? Це взагалі матеріальна стурбованість. Угу. Тобто це не говорить про те, наскільки людина меркантильна, ні. Це говорить про те, наскільки людина думає, де взяти гроші. І неважливо, скільки тобі років, 18 чи 70. В моїй практиці є дуже багато дівчат, яким по 18 років, 17, навіть підлітки там в 15 років, да? В яких яскраво виражена носогубна складка. І є, наприклад, люди, які знають, де в них шухлядка з грошима, в них носогубної складки ніколи не було. Гармошка? Гармошка, ну, взагалі, якби, ну, лоб – це дуже складна така штука. Її лоб дуже складна? Да, її дуже складно діагностувати, от, наприклад, якщо гармошка. Просто треба дивитися не то, коли в тебе міміка на обличчі, а коли в тебе лице рівне. Спокійне. Спокійне, так. Да. Ну, в тебе є, наприклад, 3 яскраво виражених зморшки на лобі. Яскраво, це ти даремно сказала. Ну, розумієте, коли ти знайомишся з фізіогномікою, в тебе поняття естетики уходить. Тому ти розумієш, який момент дає людині яка якість. Це і волосся, і пальці. Наприклад, теж є кадіровка пальців. Да? Тобто, які прикраси, на якому пальці людина носить, теж дуже багато говорить. Ну, давайте я розкажу, наприклад, 5 пальців. Да? Угу. Оцей палець відповідає за захват. Наскільки людина от, хоче захватити той чи інший момент. Якщо вилітають якісь пальці, ми дивимося, з якої сторони і який палець. Да? Тобто десь щось не вийшло захватити, якщо, наприклад, цей палець. Далі, так само кольця носять. Якщо я хочу щось захватити. Тобто це, коли людина носить каблучки, це як підсилення якості. Це не говорить про те, що ця якість їй притаманна. Вона хоче цього. Угу. Цей палець, це, ну, вказівний палець, це вчитель. Да? Це ті люди, які люблять поучати. І дивимося, де вони поучають. В соціальному мірі, чи вони в сім'ї розказують, що хто має робити. Потім, наприклад, центральний палець. Да? Середній палець – це власть. Угу. І дивимося, знову ж таки, де ця власть? Я хочу бути властвуючим. Це не говорить про те, що я властвую, зрозуміло? Тобто я хочу підсилити цю якість. Далі, ну, дівчата, ми бачимо, дуже часто взагалі носять на оцих от пальцях. Що це значить? Якщо, наприклад, говорити про праву руку, де традиційно носиться обручка, я хочу показати, що я замужем. Я хочу показати, для мене важливо соціально, щоб всі знали, що дивіться, я замужем. Якщо людина носить на лівій руці, це говорить про те, що для мене дуже важливо, щоб біля мене поряд була близька людина.
Розумієте? Ну і оцей палець – це унікальність. Ну, як правило, унікали носять в реально, в класичному такому. Незручно на мізинці носити, ну чесно. Взагалі унікальність, я просто не хочу зараз там наводити такі факти. Я не пам'ятаю, по-моєму, в Сицилії, в общем, мафіозі передавали перстень саме на мізинець з зелений камінь да, смарагдом. Угу. І от це унікальність, що ти був причетний от до цієї династії. Тобто унікальність і унікал – це дві різні речі. Тому треба дивитися, хто носить теж на мізинцях. Я розумію, що не всім подобається ця інформація, але правда мало кому подобається. Добре, а для кого така інформація буде корисна? Для всіх. Ну, але виділити певні сфери, наприклад. Хто? Це люди, які працюють з іншими людьми. Тобто в сфері людина-людина – це просто інформація, ну, номер один. Навіть для нас, журналістів, так? Звичайно. Ви чітко повинні розуміти. От, наприклад, навіть взяти, от як хто веде інтерв'ю, от взяти, наприклад, будь-якого журналіста. От на що перше треба дивитися? Яка голова там, кругла чи вона довга, наприклад, так? На все дивитись, і навіть на форму голови. Так. Якщо, наприклад, довга голова, от класичний образ, наприклад, це Гордон, так? Наприклад, журналіст, якщо брати. Як він ставить запитання? Він ставить запитання, от він собі прописав 10 питань, і от він чітко слідує кожному питанню, так. І все остальне. Взяти, наприклад, всесвітньо відому Опру, так? Вона може і підготовила. Як правило, люди з круглою головою, вони не готують питання. Я знаю це по собі, я, наприклад, людина з яскраво вираженою круглою головою. У вас яскраво виражена кругла голова. Тобто це люди, які, ну, не готують все по пунктам, вони відчувають, що які в ситуації. Тобто це люди ситуація. Якщо довга голова, це люди, от в них все чітко написано, і вони діють за планом. Тобто треба дивитися, яка людина в якій сфері, де це більше підходить. Щодо очей, є різниця, колір очей, чи має різниця розріз очей? Взагалі в фізіогноміці є така штука, що очі – це перше, що бреше. Коли діагностується людина, в очі ми не дивимося. Тому що, ну, от можна сказати так, да, оце зачарування відбувається саме через очі. Тому потрібно якось старатися навпаки відволікатися, і ти дивишся аналіз, ти не дивишся в очі. Очі, да, колір – це якби… То, що буде цікаво, наприклад, тут в студії, да, сказати, розріз очей, куди вони дивляться. Якщо кутики очей дивляться вверх, от часто, наприклад, дівчата, да, там малюють стрілки, тобто в них є підсвідоме бажання бачити світ, бути оптимістом, тобто бачити світ в гарних фарбах. Є люди, в яких кутики очей вниз дивляться, да? Це люди негативісти, це люди, які кругом знайдуть проблему, розумієте? Тобто, от, от такий от момент. От в тебе дуже яскраво очі дивляться вверх. Я дуже оптиміст. Да, але буває такі моменти, що, наприклад, одне око дивиться туди, а друге туди. І дивимося, в якій сфері життя. В кого ще виходить? Дехто відчуває себе свою реалізацію. Якось воно впливає, лівша, правша, чи ні? Ні. Немає значення. Ну і не можу не запитати за ніс. А от кажуть, наприклад, от як ви думаєте, яка частина лиця відповідає за інтимні відносини? Ніс? Я сказала інше. Якщо говорити, наприклад, за крила носа, от саме оцю частину, вона відповідає за темперамент. Саме от за інтимні відносини. Тобто ми дивимося, наскільки вони активні, наскільки вони блищають, наскільки вони оці. Взагалі шкіра – це сфера контактів, і ми дивимося, як контактує людина. Якщо шкіра суха, якщо ну, тут, опять же, потрібно дивитися цілому, поєднуючи одну рису з другою, наприклад, там, чи є скули, наприклад, да, і, там, і суха шкіра, чого так? Да, от які є моменти. А чого, наприклад, то, що якщо говорити за скули, це комунікація. І чим жирніша шкіра, коли шкіра зволожується, тим більш людина хоче комунікувати, вона хоче йти спілкуватися. Як чим більше суха шкіра, тим більше людина якби ну не то, що закрита, вона не хоче контактувати. От скажімо так, є такі от. А якщо ніс з горбинкою, наприклад? Чи... Всі ці моменти дуже важливі. Тобто людина, в якої ніс з горбинкою, це людина з характером, це правда. І це людина, яку складно проламати. Також от бувають отут от зморшки, от звідси сюди.
не на загубка, а отут. Теж це люди, яких проламати неможливо. Це люди, яких ламали в житті, і вони проживали якісь дуже тяжкі ситуації. Тобто це карта життя, можна сказати, що відбувається. Наприклад, за брехливість говорить, да? От така полосочка отут от під, на підборідку. Це яскрава, людина любить підбрехати? Вона не говорить правди. Це не підбрехати, вона не говорить правди. От і в тебе є, наприклад, такий момент. У вас, наприклад, да, у вас такого моменту немає. У вас достатньо підборіддя таке просто з ложбинкою. Підборіддя з ложбинкою – це люди, які не люблять, щоб їм якусь інформацію там довго розказували. От це люблять правда. Чітко і ясно, щоб висловили. Я люблю да? швидко. Да. От, тобто про динаміку говорю. Тобто кожен момент, там, як людина, ті інші моменти. Ну, це коли на фотографію дивиться ці всі моменти, можна сказати. А якщо, наприклад, в динаміці, да, як хода, людина... Хода, наприклад. Ну, це до фізіогноміки мало має значення. Має значення. Ми говоримо зараз про обличчя. На минуточку. Ні, ви просто почали говорити за форму голови, я думаю, може вже і далі. Ні, тіло теж воно має якісь моменти, але якщо говорити чисто за фізіогномічні моменти, то це обличчя. Да? Ми дивимося на обличчя, куди воно йде, як людина, куди вона касається. Тобто там потерти носа, да, там, це не значить, що людина бреше. Ніс відповідає за здатність людини пронюхати ту чи іншу ситуацію. Взагалі партнерів собі тварини вибирають, нюхаючи щось, правда? Тобто, щоб запах підходив, так само і людина. Ми можемо там говорити про якийсь там розум, про якісь соціальні моменти, про душевні якості. Якщо людина не буде пахнути так, як тобі подобається, у вас відносин ніяких не буде. Тому якби ніс – це дуже важливо. І коли в тебе починає закладати ніс біля якоїсь людини, значить це не твоя людина. Або ті люди, які починають хворіти, наприклад, гайморитами і всіми моментами, за що вони проживають, вони знаходяться не там, де їм потрібно. Вони вибрали, вони не пронюхали ситуацію. Вони вибрали неправильний шлях. І така буває. Зрозуміло. А чи можна над собою працювати для того, щоб змінити? От ми побачили, да, наприклад, ну, що з нами не так. Да? Ну, ми його не бачили в житті, тобто ми це не сприймали. Ми думали, а, це тільки так сьогодні. А от ти нам, наприклад, розповіла, да, наприклад, що кутики, якщо догори, так, то ми позитивно. От ми хочемо дивитися позитивно на життя. Ми можемо себе зсередини змінити? Як ви думаєте, ми можемо себе зсередини змінити? Ну, я думаю, що якщо працювати над собою. Це справа кожної людини. Це заставити неможливо. Це можна тільки, якщо ти сам хочеш, ми можемо допомогти, показати, як це робити, проживаючи, будучи з тобою, але основну роботу проводить людина. Людина сама. Да. Угу. Всі хвороби, так само є фізіогноміка, психосоматика є. Наприклад, тут зараз, можна сказати, да, ми живемо в тотальній паніці. Тобто страх, він взагалі понижує імунну систему. Тобто дуже велика ймовірність тих людей, які в паніці, які в страху, що вони можуть захворіти. І так само, наприклад, тут запалення легенів. Ніколи не захворіє запаленням легенів людина, яка здатна до того, щоб слухати когось, для того, щоб не ідеалізувати образи. Тобто ті чи інші хвороби так само можна сказати, яка людина хворіє. І коли щось, наприклад, відбувається, от в мене зразу почали боліти очі в цій ситуації. Да? Чому? Я зрозуміла, що в мене дуже велика відповідальність. Тобто, да, підвищена. І люди, в яких є зараз, я переконана, що люди, які... бізнесмени, які багато що контролюють, які багато що за що відповідають, може ну, от, бути така ситуація, що будуть боліти очі. От зараз в цій ситуації. Класно. Не можу не запитати за ямочки на щічках. Щедрість. Це говорить про щедрість. Але ми дивимося на ямочки не тоді, коли людина посміхається, а в спокійному стані. Тобто ми дивимося на всі зморшки, ми дивимося на все, що відбувається з людиною, але в спокійному стані. В неспокійному стані, тобто в динаміці, ми дивимося на людину тоді, коли вона там доторкається, да? Наприклад, там, от почісування це я, ну, мені не подобається, наприклад, підборіддя, я не хочу це говорити. Там я не хочу про це слухати. Да, там вуха це взагалі дальня перспектива. Там, о, мені цікаво, це от я хочу считати на більш тонкому рівні. Тобто, от коли такі от. І ми дивимося, що людина робить з лицем, як вона в спілкуванні, тобто це в динаміці. А всі інші моменти ми просто дивимося по фото. Це зараз буде складно розпізнати, бо сказали, що лиця торкатися не можна на вулиці. Коронавірус, да? Тому буде зараз складно розпізнати людей. Кажуть, що якщо гострі вушка, значить гострий розум. За розум відповідає оця частина, тобто от над бров'ю отут от є такі як бугарки невеликі, це відповідає за інтелект людини і наскільки він в неї прокачений. Угу. Розумієте, коли я почала займатися фізіогномікою, дуже багато моментів і там повір якихось, вони просто відпали.
Родимки теж. Родимки – це підсилення негативної якості. Тобто треба подивитися, з чим. От родимка вона показує, з чим у людини є питання, є проблеми. Дуже легко видаляються родимки. Да, вони буває видаляються, а буває не видаляються. Так само, як людина підкалує собі щось. Да? Вона наче хоче показати, що і мені це. І в когось це круто працює, і дійсно зморшка розглажується. А в когось це не працює. Чому так? Хтось говорить про медицину там і все остальне, про філіра, ще щось. Фізіогноміка має іншу позицію. І от вона мені близька. Все ж таки за вушка хочу спитати. Це дальня перспектива. Наскільки людина відчуває дальню від розміру. Ми дивимося, який розмір вуху людини. Да? Чим більше вухо, тим людина от бачить дальню перспективу. Дальню, дуже далеко. Так само, наприклад, очі. Наскільки широко очі стоять від переносиці. Чим ширше очі стоять від переносиці, тим людина глобально бачить ситуацію. Чим ближче, тим людина бачить деталі. Тобто люди деталісти. От є люди, які от зразу по тому, як глаза розположені, можна сказати, хто бухгалтер, а хто ні, а хто там. Ну, да? Бухгалтера дуже вузько. Тобто це люди, які в деталях, які от бачать якісь такі тонкі моменти. І круто, коли сходиться пара, чоловік з жінкою, наприклад, в неї широка панорама бачення, а в чоловіка вузька. Тобто дуже класно, коли це все йде по наповненню. Круто, які ми ще частини обличчя пропустили. Ну, в першу чергу, на що, наприклад, дивлюся я, це форма голови, і далі іде це яка щелепа. Щелепа відповідає за нервову систему. Наскільки от нервова система, от, наприклад, у вас да, дуже сильна нервова система, залізна нервова система. Тобто в патових ситуаціях ви ніколи не розгубитесь. Ви будете знати, що чітко робити, куди йти. Люди з слабкою нервовою системою, їх краще взагалі просто ізолювати в патовій ситуації. Вони починають істерити, вони починають паніку робити, вони починають впадати в всякі такі от моменти. Тому тут треба дивитися, які є. То це за це відповідає щелепа. От, наприклад, навіть взяти Кличко, да, от два брата. Один з першим типом челюсті, да, старший, як він дрався. І другий, наприклад, з другим типом челюсті. Да, класно, але зовсім все по-другому. Тобто челюсть говорить чисто за борцовські качества, як людина може от відстояти. Потім, наскільки підборіддя йде вперед чи назад. Людина, в якої підборіддя йде вперед, це людина, в якої активна життєва позиція. Підборіддя йде назад, це коли людина ну, боїться ті чи інші моменти. Дякую тобі, розказала нам все. Я сподіваюся, нашим глядачам така інформація допоможе розпізнати риси характеру і взагалі поведінку своїх оточуючих і рідних. Нагадаю, що в нашій студії була Аня Нінова, психологиня. Ми говорили про фізіогноміку. Якщо пропустили, дивіться на Фейсбуці, в Ютубі, на нашому сайті. Далі дивимося наступну рубрику, після якої підб'ємо підсумки.